І ще одне резонансне явище в Запоріжжі. Одна з керуючих компаній міста передала усі борги своїх мешканців київським колекторам, в той час як сама винна людям величезні суми за утримання будинків. Про це стало відомо з інтернет-мережі. Люди скаржаться, ніякого обслуговування не бачать, балкони падають, а дах тече. У Фейсбуці активно діляться новими платіжками та бурхливо обговорюють ситуацію. Кажуть, платити за повітря не будуть. Наразі колектори вже стоять на порозі десятків квартир, вимагають грошей. Самі ж кажуть, що співпрацюють з керуючою компанією задля добробуту та усвідомленості населення. Хто переможе у цій нерівній боротьбі, поки невідомо.